А зараз коротко поговоримо про оперативну ситуацію в Харкові. До нашого ефіру долучається очільник міста Ігор Терехов. Пане Ігоре, я вас вітаю в ефірі. Слава Україні! Героям слава. Отже, почнемо з оперативної ситуації. Тут протягом останніх 2 годин були кілька повідомлень від повітряних сил про ракети в напрямку Харківщини. Я знаю, що буквально пару хвилин тому чергова тривога у вас закінчилася. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація, чи все у вас гаразд? Я хочу сказати, що вже 2 роки, коли ворог обстрілює наше місто і дуже багато руйнацій, жодне місто сьогодні в Україні не має таких жахливих наслідків, жахливих руйнацій, яке є у місті Харкові. І це жахливо, але хочу сказати, що незважаючи на все, я пишаюсь нашими харків'янами, які перебувають у Харкові, які працюють у Харкові, я пишаюсь нашими військовими, які від стоїть нашу Україну і наше рідне місто, місто-герой Харків. Що стосується оперативної ситуації, то дійсно лунали повітряні тривоги, але, на щастя, немає обстрілу. Всі комунальні підприємства працюють в штатному режимі. Подаємо теплопостачання, водопостачання, електрозабезпечення. Крім цього, працює комунальний транспорт, міський транспорт. Тому Харків живе, Харків працює, і Харків був, є і буде Україною. Пане Ігоре, нещодавно ви сказали, що Харків потребує сучасних засобів ППО, щоб закрити небо над містом, і це зрозуміло. Але ж всім відомо, що Харків розташований надто близько до російського кордону. Дуже складно в таких умовах збивати, наприклад, балістику, навіть передовими системами. Як ви бачите вирішення проблеми закриття неба? Які головні виклики ви бачите на цьому шляху? Основне завдання сьогодні – це закрити небо над містом Харковом. І для того нам потрібні сучасніші системи протиповітряної оборони. Це дуже важливо. Це дуже важливо для того, щоб харків'яни поверталися у місто, щоб бізнес працював, щоб ми мали можливості відкрити школи, наші виші. Це майбутнє міста Харкова. І для нас дуже важливо сьогодні, щоб у Харкові з'явилися сучасніші, на сучасніше підкреслю, протиповітряні системи, які можуть збивати все те, що летить на Харків. Зі свого боку, хочу сказати, що міська влада спільно з військовою адміністрацією робить, зробила все можливе для того, щоб, знаєте, обладнати системи, які будуть збивати шахетів. Ми витратили на це 135 мільйонів коштів у минулому році, створили мобільні групи, і вони обов'язково повинні працювати і збивати шахети. Пане Ігорю, сьогодні така дата, виповнилося 2 роки від початку повномасштабного вторгнення. Чи є якийсь такий момент за ці 2 роки, який би ви могли назвати вирішальним для Харкова? Можливо, щось закарбувалося в пам'яті найбільше? Знаєте, найбільш я пам'ятаю, це початок війни, це 2 роки тому, коли всі мешканці міста Харкова прокинулись 5 ранку від того, що почались вибухи, почались пожежі, були дуже стурбовані. Але хочу подякувати нашим військовим, бійцям територіальної оборони, які стояли і стоять, боронять нашу землю і відстоюють наше рідне місто Харкова, і в цілому Україну, і ми пишаємося нашими військовими. Пане Ігоре, дуже вам дякую. Дуже багато ще є про що поговорити, але, на жаль, у нас дуже мало ефірного часу. Я нагадаю, це був Ігор Терехов, міський голова Харкова.